Rusya tecavüzünü, Rusya tarafından insan hakları bozulmasını, Donetsk, Lugansk, Zaporijye ve Kherson vilayetlerinin kısımları ilhak etmeyin tıluvlarına takbih ettiler. Hırvatistan paytahtında geçirilgen Kırım platformasının parlamentler sammitinin iştirakçıları bölümü резолюция kabul etti. Ми чітко усвідомили, що підтримка України була, залишається і буде всеохоплюючою. Друге, про що ми тут говорили, це про те, що буде презентований єдиний план деокупації Кримського півострову. І сьогодні ми визначили роль парламентарів, тому що це люди, які відповідно затверджують рішення на рівні законодавства. Крім цього, ми будемо створювати відповідний такий орган, який буде забезпечувати швидку координацію між всіма учасниками. І четверте, я дуже сподіваюся, і про це ми говорили, що найбільш важливим прикладним значенням, коли наступний Кримську платформу ми проведемо в Україні, в українському Криму. Parlamentler sammitinde 50'den ziyade memleketinin heyeti ve halkara teşkilatlar vekilleri iştirak etti. Bu parlamentler assambleyalarının ve halkara teşkilatlarının temsilcileri Avrupa Parlamenti, Hırvatistan, Büyük Britanya, Latviya, Estonya, Litvanya, Çekiya, Polonya, Almanya, Türkiye, İsveç, Kanada, Japonya, Cenubi Amerika, Afrika ve Asya'daki memleketlerinin temsilcileri, Amerika Birleşken Devletleri'nin Kongresi'nin temsilciler palatasının spikeri Nancy Pelosi takdim etti. O sammitke Ukrayna ve Ukrayn halkına öz destegini göstermek için kelgen. Onun sözlerine göre sammit iştirakçıları toplaşıp dünya parlamentlerinin birligi күчini gösterdiler. Ми приєднуємося до заяви про єдність цивілізованого світу у підтримці України. Ми говоримо, що потрібно покласти кінець російській окупації Криму та відновити територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. Крим – це Україна. Pelosi Конгресс Украинаға қауіпсіздік ve гуманитар ярдымлар үшін $60 миллиард айырғанын хабар етті. Америка Украинаның ғалебеге қадар олacağını қандырды. Путін розпочав ескалацію війни, яку він програє. Ми пообіцяли підтримувати український народ. Ми визнаємо його сміливість в Криму та інших місцях, які Путін спробував анексувати. Ми будемо надавати підтримку до перемоги. Це ключовий момент – забезпечити, щоб США реагували на конкретні запити та потреби України, також враховуючи потреби у зброї та ракетних систем. Türkiye'nin Büyük Meclisi'nin spikeri Mustafa Şentop da Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne kol tutup, Kırım ve Ukrayna'nın diğer topraklarının işgalini tanımağını kaydetti. Кримські татари заслуговують жити у безпеці на своїй батьківщині. Ми не будемо визнавати анексію Криму і будемо підтримувати і українську цілісність, і наших братів кримських татар на всіх платформах. Ситуація всіх наших співвітчизників, які були позбавлені свободи у Криму, зокрема Нарімана Джаляля, заступника Кримсько-татарського меджлісу, це те, що потребує реакції. Ми сподіваємося, що ці люди будуть звільнені якомога швидше. Нариман Джелялны өз чықшында Украина президентінің Қырымдaki даими темсілжісі Тамила Ташева да аңды. О меджлис рейсінің бірінші муавин олған Джелялнен соңғы сеферіне аққанда лаф еткенін қатырлады. Олар işgal шарайтлерінде işgalжилерге бойсунмастан өз халқы ве принциплеріне садық қалмақның аққында лаф еткенлері. Наріман не зламався і навіть в ув'язненні продовжує говорити правду. Навіть якщо йому загрожує 17 років позбавлення свободи. Сьогодні я хочу стати голосом всіх, хто живе в окупації, хто не має можливості вільно висловлювати свої думки, сповідувати свою релігію і просто бути українцем та кримським татарином. Я горда бути знайомою з Наріманом, Сервером Мустафаєвим, з Муміне Салієвою та сотнями інших, не побоюсь цього слова, сказати це слово, героями, які за свої цінності знаходяться в тюрмах або є переслідуваними.
Тамила Ташева саммит иштиракчилеріне Украинада Қырым азат етілуден сон реинтеграция стратегиясы азыр олғанына хабар етті. Ярмада реинтеграциясы Украинаның ғалебесі вепісі işgal етілген территориялар азат етілген сон башланacak. Ама бұңа шымдыден азыр олмақ керек деді. Також важливо вже зараз працювати над першочерговими кроками після деокупації, в тому числі над питаннями відновлення публічної влади, кадрового резерву, питаннями відповідальності та багато складних питань, на які вже зараз ми шукаємо відповіді. Це все елементи роботи внутрішнього треку Кримської платформи і в тому числі її парламентського рівня. Meclis reisi Rifat Чубаров işgalciler Qırımda yapқан repressiyalar taqıplar ve Ukraina vatandaşlarına qarşı yapılған cinayetlerini butun dünya көреді. Herkes Ruslar tamır halklarını yok etmege istegenini көреді. В окупованому Криму здійснюється політика знищення, вбивства його корінного народу, кримсько-татарського народу. І в цьому Путін намагається завершити диявольський план Сталіна, за наказом якого у 1944 році було депортовано весь кримсько-татарський народ. Отже, час не є нашим ресурсом. Лише перемога України та звільнення Криму зупинять подальші злочини Москви. Саммит иштиракчилері Украина топрақ бүтінлігі ғайрадан тікленмесі үшін дипломатик, сияси, гуманитар ве малие ярдыма берілмесіні девам еттірмеге шандырып, кечкен сене Қырым платформасы саммитнан қарарларыны парламентлер севiyesinde еріне кетірмеге ваде берділері. Қырым-татар батальонына алақасы бар деп 8,5 yıllık hapis cezasını belgilediler. Böyle hukumna Ahmedjet'nin işgalciler mahkemesi Қырым-татары Рустем Гугурикке низбетен çıkardı. Onu mart ayında o Omar arkadaşı ve anasını Бахчисарайға алып кеткені вақыт Қырымның мемори сыңырында ФСБ хадимлері tuttu. Сыңар кетішінде оны Omar arkadaşı ve 5 yaşında olған баласымен beraber 2,5 күн tutqanlar. Başta ona Қырымға kırışını yasak etecek olğanlar, sonra ise onu Ahmedjet'ke ФСБ idaresine alıp ketkenler. Gugurik'nin Oman Çelebici kanadına batalyonға alaqası olğanında qabatlı olarak tanıdılar. Mabuz bu qabatlaularını ret etip olar uydurulğanını qaydetti. Qanunsuz hukumni işgalciler mahkemecisi Olga Kuznetsova çıkardı. 2 yıl evvelsi o milli hareket veterani ve JKH'ga öldürülmesine alaqası olğan Rus kuvvetçilerine karşı dava başlatılmasını ret etken edi. İşgal etilgen territoriyalarını öz nezaretinde tutup Бахмут ve Avdiivkаны basıp almağa isteyler. Baştapның malumatına göre işgalciler esas күчлерін анда taşlay. Şimdi uruşlar Donetsk vilayetining Solidar, Spirna ve Marinka kasabalары civarında olup keçi. Ukraina emaycileri düşmanna Lugansk vilayetining Svatova kasabası yanından basıp çıkarmağa tırışa. Anda butun cebe sızığı boyunca toxtamadan darbeler devam etti. Baştapta haber etkenlerine göre işgalciler kenede Kharkov vilayetine ucun başlatmağa intilgan, ama muvaffakiyetsiz. В Російській Федерації здійснюється пошук додаткових джерел поповнення бойових втрат. Триває робота зі звільненими через поранення військовослужбовцями. Їм пропонують пройти перенавчання на облікові спеціальності, пов'язані з меншим обсягом фізичного навантаження. Кереч көпірінден юк машиналары юрмесіне декабрь айындан ерте яңылатылмасының чаресі yok. Бұны Русияның нақлият назерлігінде хабар еттілер. Шымды işgalciler юк арабалары паромнен ташылмасында сыңырлады. Чүнки юк машиналары автолап өз невбетіні беклемеге мечбур. Тек Рус арби техникасы үшін ичбір невбетлері yok. Юк арабалары айдапчыларына қара yolнен işgal етілген Херсон, Запорижье ve Donetsk vilayetlеріне кечіп қатнамаға чағыралар. Ama böyle tehlikeli yolнен kullanacak ayдачыларның sayısı çok değil.